Всім привіт! В Україні та в світі до сих пір панує пандемія коронавірусу. І, звісно, ця пандемія вплинула на роботу київського метро, тому що ми всі повинні їздити в масках або, в тому ж і по бажанню, і в рукавичках. Тому сьогодні я розповім вже ж, як коронавірус вплинув на роботу київського метро. Поїхали! Але щоб почати розповідати про це, я розповім вже ж, як це... Але перед тим, як я почну розповідати, давайте ж ми почнемо з історії, як це все починалося. Як відомо, 2020 рік пройшов під знаком нового коронавірусу. Наскільки він насправді небезпечний – питання дискусійне, але його поява точно всерйоз змінила життя багатьох країн. Київського метро це торкнулося не в останню чергу. Пропоную подивитися, як саме. 12 березня Кабмін України оголосив про введення карантину, як гадалося, до 3 квітня, але він продовжиться й досі. Це спричинило до різкого падіння пасажиропотоку в метро, але владі цього виявилося замало. Тому незабаром ми почули такі слова від Зеленського. Заборонити роботу метрополітенів. І, звісно, його слова підтримав і Кличко. Тому сьогодні з 23 години київський метрополітен припиняє перевезення пасажирів попередньо до 3 квітня. І тоді, 17 березня 2020 року, метрополітени в Києві, Дніпрі і Харкові було зачинено. Разом з тим метро не зупинялося. Увесь час, поки воно було закрите, ним курсували поїзди, щоправда, без пасажирів. Це було пов'язано з особливістю роботи систем вентиляції та загалом виробничого комплексу метрополітену. Врешті-решт, 25 травня, під час чергового ослаблення карантину, метро знову запрацювало, щоправда, зі значними обмеженнями. Користування ним дозволили тільки в масках та рекомендовано рукавичках. Були спроби організувати в метро дистанцію між пасажирами. На платформах розмістили спеціальні позначки, на яких необхідно було стояти для дотримання необхідної дистанції. Але вони дуже швидко перетворилися на декоративні елементи. Ніхто цієї дистанції не дотримувався. Крім того, якщо раніше можновладці вважали метро чи не основним розсадником коронавірусу, то від травня їхня думка змінилася. Метро стало єдиним видом громадського транспорту, що не має тимчасових обмежень по кількості місць для сидіння. У наземному транспорті їх дотримуються далеко не завжди, але формально вони там діють. Єдина станція, де можна не дотримуватися дистанції, це станція Дніпро. Бо тут майже нікого. Та взагалі тут нікого немає. Вихідний день на ескалаторах дуже можна зберігати дистанцію. Але це тільки не на самих завантажених станціях. Тим не менш, метро регулярно дезінфікують, а ще там розмістили багато нових оголошень про тимчасові карантинні положення. А ще у вагонах метро можна почути таке оголошення. Використовуйте маски та рукавички. Дбайте про власне здоров'я. Так стіль усім. А що далі? При обіцяному з 8 по 24 січня локдауні метро, на відміну від весни, буде працювати. А далі, сподіваюсь, чим швидше тимчасові обмеження підуть у минуле, і метро повернеться до нормальної роботи. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Бажаю вам гарних поїздок у метро та 36 і 6.